хотів би звернутися до пана Лещенка і нагадати, що після того він огульно, безпідставно звинувачував народного депутата Миколу Мартиненка, члена Народного фронту, Микола Мартиненко склав свої повноваження для того, щоб в суді захищати свої права. То я закликаю пана Лещенка зробити те ж саме, якщо він дійсно бореться за справедливість і за правду.